Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про штучні квіти на поминальні дні у Дніпрі, шкоду екології, контроль та штрафи для продавців. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії юрист комунального підприємства «Дніпровські активи» Дніпровської міської ради Павло Потапшук. Доброго дня. Та начальник відділу екологічної безпеки управління охорони навколишнього середовища департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Іван Бондар. Вітаю вас. Пане Павло, розкажіть, будь ласка, відколи в місті діє заборона на використання штучних квітів і з якою метою її введено? Дивіться, штучна заборона, фактично, вона діє з 2017 року. Мета її введення – запобігання, розповсюдження, захращення території штучними предметами ритуальної належності. Тобто це квіти, вінки, корзинки та інше, виготовлених з пластику або полімерних матеріалів. Так, от хто в нашому місті контролює ці заборони? У нас департаментом торгівлі та реклами міської ради та спільно з комунальним підприємством «Дніпровські активи» щороку напередодні пасхальних свят здійснюються рейди щодо, навіть можна сказати, проводяться заходи з метою виявлення на вулицях в місті фактів продажу пластикових квітів, вінків та інших ритуальних послуг, а також виявлення стихійної торгівлі, яка здійснюється там без будь-яких дозвільних документів. Пане Павло, а чи існує відповідна заборона або якісь закони на розміщення таких квітів на кладовищах або ж пластикові атрибутики? Так, є відповідне рішення виконавчого комітету щодо використання, розміщення та покладання на об'єктах благоустрою, тобто на кладовищах, меморіальних комплексах, пам'ятниках штучних предметів, виготовлених, повторюсь, із пластику. Та відповідно до цього рішення контроль за цим покладено на комунальне підприємство «Міська ритуальна служба». Угу. От ви сказали про рейди і існують засоби відповідні впливу. Ким і як часто це проводиться? В принципі, я повторюю вже, департаментом та комунальним підприємством проводяться заздалегідь, тобто приблизно десь за 2 неділі до пасхальних свят, до поминальних днів. Проводяться такі рейди. Дякую. Це якась просто люди від департаменту, чи це комплексна робота кількох співробітників? Ні, це і спільно з департаментом, так. Співробітники комунального підприємства та співробітники департаменту комплексно діляться на групи та виїжджають по місту, там багато адрес, там в основному це буває біля кладовища або в районі кладовища, та й в принципі не обов'язково там проводять такі рейди. Цьогоріч вже скільки таких рейдів проведено для виявлення стихійної торгівлі поминальною атрибутикою саме у Дніпрі? І якщо порівняти з минулим роком, то як це було? Дивіться, якщо порівнювати з попереднім роком, то в принципі кожного дня, от 2 неділі, виїжджають ці, скажімо так, мобільні групи, виїжджають на перевірки кожного дня за 2 неділі. За 2 тижні до поминальних днів, так? Так, тобто неділя йде до, за неділю до пасхальних свят вже є люди, які здійснюють торгівлю, і за неділю також до поминальних днів. І скільки за цей час вже виявлено порушень то у сфері торгівлі пластиковою ритуальною атрибутикою? Назвати конкретну цифру важко, але тому що коли виїжджають на перевірки, фіксують не тільки порушення в плані продажу пластикових там квітів, штучних виробів, а й в принципі фіксують порушення стосовно стихійної торгівлі, на яку відповідно складаються на порушників складаються адміністративні протоколи. Так, от ви сказали, правильно, існує адміністративна відповідальність. Mm-hmm. Як саме це відбувається? Це одразу штраф для продавця, чи спочатку попередження, і чи залежить сума штрафу від кількості проданого? Дивіться, як це виходить. Якщо фіксується порушення, то на порушника складається адміністративний протокол за статтею 152 КУПАП Кодексу про адміністративне правопорушення та виноситься, прописується протокол та надається копія порушнику і вже співробітниками комунального підприємства складається адмінматеріал, який направляється на адміністративну комісію, де вже приймається рішення стосовно суми притягнення. Суми виходять від
340 гривень для громадян та до 1700 для посадових осіб та ФОПів, фізичних осіб-підприємців. От скільки цьогоріч вже оштрафували людей і скільки було минулого року? Ну, дивіться, повторюсь, важко сказати конкретну цифру, але, в принципі, тенденція щодо, скажімо так, порушників, може, вона зменшується, але не настільки, як хотілося б, тому що складається протокол на людину на одному місці, вона може, ну, вона збирається, чиста територія, а через або декілька годин, або на наступний день, або через декілька днів вона знову ж торгує цими же квітами, і знову хлопці на них складають адміністративний протокол. Тобто були такі випадки, так, коли неодноразово на одного і ту самого громадянина накладалися штрафи? Так, неодноразово, і вони все рівно не реагують, якось так. А як ви думаєте, чому так відбувається? Не можу сказати. Безстрашні, мабуть, не знаю, не знаю. Можливо, маленькі штрафи, але це вже питання не до мене. Виручка, можливо, більша, ніж той самий штраф. Чи вони накладають штраф. Так. От ви зазначили, заборона триває з 2017 року, і хотілося б, щоб зменшувалася кількість, так, цих проданих. Але, так, на жаль, ми бачимо, що дуже-дуже мала тенденція до зменшення. Тож, до пана Івана запитання, от яку загрозу несе саме цей вид декору для навколишнього середовища, для людини, зокрема, з чого їх виготовляють і чи можуть вони провокувати ті самі пожежі? В забороні продажу цієї ритуальної атрибутики є екологічна складова, тому що при використанні в подальшому цих предметів, цієї продукції, утворюються дуже небезпечні як для здоров'я людини, так і для природи відходи, які згубно діють як на одних, так і на саму природу. Вся проблема полягає в тому, що ці штучні вироби вироблені із штучних матеріалів, які при спробі сортувати важко встановити, тому що, як правило, штучні квіти, вінки складаються там із пінопласту, поліестиролу або латексу, полівінілхлориду і багато інших видів пластику, які просто неможливо встановити, оскільки торгівля в стихійних місцях здійснюється, як правило, без сертифікатів якості, і тому важко склад ці продукції, так, ми, так, не можемо, так, знати. Оце сама головна причина, що ці відходи, вони не сортуються, подальшому не утилізуються, так як відповідно до тих технологій, які існують в Україні. І ці всі відходи, як правило, складуються неподалік кладовища або на самих кладовищах. І подальшому у них є два шляхи. Або вони спалюються, це, як правило, робиться в сільських населених пунктах, оскільки там не в кожному населеному пункті є полігон, який відповідає екологічним і санітарним нормам і вимогам. Або в містах вивозиться на полігон. Якщо, разом з усіма, так, відходами. Так. Якщо спалюється, вченими вже доказано, що у повітря викидається близько, ну, більше половини хімічних елементів, які входять в таблицю Менделєєва. Це й діоксини хлорні, вуглеводні, які дуже небезпечні для здоров'я людини, і коли вони проникають в організм, вони пагубно діють на імунну, репродуктивну систему, дихальну систему і викликають онкологічні захворювання. А також фенол, формальдегід, сполуки свинцю, ртуті і багато інших шкідливих речовин, тому що продукція, яка без сертифікатів, там невідомо, чим оброблюються ці квіти, якими барвниками і що вони собі містять. Тому це все попадає в повітря, потім попадає на рослини, через рослини попадає до кишково-шлункового тракту як і людини, так і тварин.
і різні утворюються розлади різних систем в організмі людини. Якщо взяти окреме там багаття, яке, ну, при, ну, яке спалює ці всі відходи, то ці всі шкідливі речовини розповсюджуються в радіусі 20 кілометрів. Тобто можна собі уявити, масштаби, що це все-таки діло, воно дуже шкідливе і потрібно... А якщо ще кілька багать, так, то це ще більший радіус і більша шкода. Замислюватись. Якщо ця продукція попадає на полігон, то вчені вже доказали, що розклад таких речей відбувається на протязі 100-500 років. І знову ж таки при розкладі получаються ті ж самі шкідливі речовини, які містять сполуки свинцю, ртуті і різні сполуки ароматичних вуглеводнів, які потрапляють в ґрунт, забруднюють його, підземні шари ґрунтових вод, потім виносяться і все-таки воно доходить як до людини, так і до тварин і наносить шкоду. Тому ми звертаємось до свідомості людей, до їхньої відповідальності за себе, близьких та до природи і закликаємо не використовувати ці штучні квіти, вінки, а все-таки вдаватися, як раніше було ще до застосування цієї практики, використовувати, допустимо, ті ж самі багаторічні квіткові рослини, які можна висадити і можна так підібрати їх, що вони будуть цвісти цілий вегетаційний період. Це і тюльпани, і півники, і барвінок, і конвалія, і хризантеми, і багато-багато інших, які не потребують такого ж клопіткого догляду і, ну, невибагливі до, там, до вологості і до догляду. І якщо ми їх посадимо, то за ними все-таки менше буде часу доглядати. Але ж все-таки особливо стосується це похилого покоління похилого віку, вони все-таки схиляються до того, що, ну, мотивації їхні покупки є те, що, ну, вони красиві, вони, значить, не в'януть так швидко. Ну як вони не в'януть? Вони вже через місяць і колір або три, вибирає, вони вже втрачають, так, свої і якості, пил збирає, і їх потрібно вже куди? Відправляти, знову ж таки, на те ж звалище. От. І я думаю, що, ну, покійнику, я перепрошую, може вже воно і все рівно, але все-таки було б непогано подумати про живі квіти принести, вшанувати пам'ять, значить, померлого живими квітами. При цьому можна використовувати, допустимо, як для вінків, ті ж гілки хвойних дерев чи гарників, ну і живі квіти. От, так що я думаю, що ми повинні над цим замислюватись, тому що це наносить шкоду не тільки нам, нашим близьким і природі. Пане Іване, це ж якщо з минулого року на могилці ще залишились там штучні пластикові квіти чи вінки, от що краще порадити з ними робити менш безпечніше? Ми розуміємо, що небезпека дуже велика, от ми знаємо, що спалюють, вивозять на полігон і ще й закопують. От що краще з цього всього небезпечного робити? Ну, краще, як я сказав, вже не купувати. Так, а якщо вже але треба викинути минулорічні, а з цього року все, вже живі кладемо. От що робити в такому випадку? На що тоді? Тоді, якщо вже так трапилося, що є такі вироби, то звісно, що їх потрібно складувати в місця, які там вказуються на цвинтарах. Це все діло контролюється ритуальною службою, і вона повинна їх своєчасно вивозити, ці всі вироби, які переходять статус відходів, тобто одне їх місце на кладовище. На жаль, в нас немає в області сміттєспалювального заводу, які там з відповідними технологіями, з зачисткою, міг би все-таки ці відходи утилізувати і викинути в атмосферу, ну, набагато менше шкідливих речовин, які утворюються при спалюванні от таких от відходів.
А от чи спостерігали ви, можливо, моніторили, от які об'єми штучних квітів, вінків було виконано на сміття або спалено минулого року? Ну, що можна сказати, як уже сказав мій колега, та вся робота, рейдові заходи щодо заборони, інформаційно-роз'яснювальна робота, яку ми з вами проводимо, все-таки вона доходить до людей, і все-таки обсяги, так, якщо, ну, ніхто ж їх не зважував і не міряв, їх обсяги все-таки зменшуються. І хотілося б все-таки, щоб вони були менші. Але для цього, на мою думку, потрібно на рівні закону прийняти рішення, так як це робиться в нормальних західних країнах європейських, наприклад, ті ж Німеччині, там просто заборона існує на рівні закону приносити на цвинтар ті пластикові вироби. Якщо хтось забувся, то він заплатить дуже великий штраф. Ось так і в нас потрібно. Правда, дискусія йде до сих пір, і щось так наші депутати ніяк не зберуться і не приймуть такий закон, який б, я думаю, все-таки допоміг би вирішити цю проблему. Як для здоров'я людини, так і для довкілля. Так, бо це дійсно вбиває, як і живе все, так і навколишнє наше середовище. Невидимий ворог. Так, дякую. Пане Павло, от на кладовищах чи контролюється це використання штучних квітів, вінків, чи лише в місцях стихійної торгівлі? Тобто, в принципі, на самих кладовищах, да, є відповідне рішення стосовно заборони використовування та покладання, яке покладено насамперед на комунальне підприємство, міські ритуальні служби, які зобов'язані контролювати в таких місцях. Зрозуміло. Куди і кому повідомляти про стихійну торгівлю штучними квітами чи вінками? Чи існує гаряча лінія така? В принципі, більш-менш швидко будуть реагувати, якщо залишити відповідні звернення на єдину гарячу лінію для звернень громадян Дніпровської міської ради, там на урядову гарячу лінію Дніпровського регіонального контакт-центру, де після залишення, скажімо так, звернення буде передано це звернення до співробітників, які займаються цим питанням, та буде відпрацьовування. Ви можете продиктувати цей номер телефону, можливо, глядачі скористуються. На сайті, так? Так, на сайті можна. Єдина гаряча лінія для звернень громадян Дніпровської міської ради та урядова гаряча лінія. Добре, дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про штучні квіти на поминальні дні у Дніпрі, шкоду екології, контроль та штрафи для продавців. В гостях нашої студії були юрист комунального підприємства «Дніпровські активи» Дніпровської міської ради Павло Потапчук, начальник відділу екологічної безпеки, управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Іван Бондар. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4 854. До зустрічі в ефірі.